Окупанти стверджують, що відкривали попереджувальний вогонь по британському кораблю «Дефендер». Принаймні про це заявили в російському міністерстві оборони. Інцидент нібито стався в районі мису Фіоленд біля окупованого Севастополя. Есмінець Королівського флоту, за словами окупантів, був попереджений про застосування зброї в разі порушення державного кордону Росії. Додали, що бомбардувальник Су-24 нібито скинув 4 бомби по курсу руху «Дефендера». Але в Міністерстві оборони Великої Британії інцидент спростовують. Кажуть, не було попереджувальних пострілів, а корабель Королівського флоту без жодних порушень та згідно з міжнародним правом прямував українськими водами. Ми вважаємо, що росіяни проводили збройні навчання в Чорному морі та надали морській громаді завчасне попередження про свою діяльність. Жодного пострілу в «Дефендер» не було, і ми не визнаємо твердження про те, що на його шляху було скинуто бомби. 23 червня 1978-го о 10:50 ранку село Бештерек, нині Донське, Сімферопольського району. До будинку Муси Мамута приїхав дільничний, нібито, щоб відвести його на черговий допит. Той день добре запам'ятав його син. Юнус, хлопчику тоді було 11, пригадую, як виглянув у вікно і побачив батька. Той був мокрим з голови до ніг. Аж коли він пройшов повз мене, я відчув запах бензину. І пригадав батькову обіцянку. Придивився, а в нього в руках сірники. Я кинувся до нього, почав бити по руках, кричати «Тату, не треба». Він майже віджбурнув мене. Я впав. Перший сірник не загорівся, а від другого він спалахнув весь. Одразу. Спогади нині вже покійного Юнуса збереглися у фільмі «Мир вам», бо терпіли із циклу «Рідна земля» 1992 року. І ось так, наче палаючий смолоскип, пішов батько на дільничого інспектора Саприкіна. Трохи не дійшов. Впав. Саприкін кинувся заводити мотоцикла. Останні слова батька я пам'ятаю добре. Саприкін, я тебе в руки не дамся живим. Звідси я нікуди не поїду. В цій землі лежить мій тато. Після 40 років вигнання в Узбекистані у квітні 75-го Муса їде в Крим один, без дружини і дітей. Дочка Муси Диляра пригадує, у батька була мрія будь-якою ціною повернутися на батьківщину. Вот один прекрасный день он как-то встал утром и матери говорит: ты как хочешь, но я уезжаю. Он продал машину, у него был москвич. Вот, он продал машину и говорит: если хочешь жить со мной, продашь дом и приедешь, говорит, с детьми. Не хочешь, я тебя не заставляю. Вот этот разговор у них был. И он в апреле уехал, несмотря ни на что. 2 роки колонії дали Мусі Мамуту у травні 76-го за те, що місцеві чиновники відмовлялись прописати його у власному домі. На волю виходить достроково, повертається до Криму, проте там він із родиною і досі поза законом. Лише за свою національність, бо указ 67-го року про нібито реабілітацію кримських татар був формальністю. У Криму їх, як і раніше, не чекали. Инструкция местным властям была совершенно иного толка. Любым путем не прописывать крымских татар на родину. И тысячи крымских татар, кто-то продал дома, кто-то поехал на разведку в Крым, прибыли в Крым и здесь выяснили, что на самом деле никакой прописки для крымских татар нет. То есть это была реабилитация без возвращения на родину. За 3 дні до самоспалення проти Муси відкрили нову кримінальну справу. Тоді він сказав, що живим до рук карателів більше не потрапить. Слова свого Муса Мамут дотримав. Після самоспалення Муса прожив ще 5 днів. На його похорони донедавна простого тракториста, а тепер вже національного героя, доводилось буквально прориватись. Власти всячески блокировали даже вот за въезд машин на эти похороны. Но тем не менее сохранились даже фотографии, ну вот они как раз из партийных архивов. И там были как раз вот лозунги там, любимому там, папочке, Мусе, ну и так далее. Там, в общем, очень такого патриотического содержания лозунги. Окупанти приховують знахідку могили Девлет-Герая, який спалив Москву. Про це в нашому ефірі заявив делегат Курултаю та активіст Едем Дудаков. За його словами, внаслідок розкопок, які окупанти проводять вже котрий рік на території резиденції кримських ханів у Бахчисараї, знайдене раніше невідоме поховання. Дудаков вважає, що це саме цвинтар Девлет-Герая, який 1571 року вщент спалив Москву. Після першого загарбання Російською імперією
1783 року окупанти завалили надмогильну плиту та все засипали землею, щоб про Девлет-Герая не було згадок та не було відоме місце його поховання. В мавзолеї, який ближче до мечеті, виявлено могилу Девлет-Герая, який у 1571 році спалив Москву. На мою думку, у 1783 році, після анексії Криму, вони дізналися, хто там похований. Тоді загарбники повалили надмогильну плиту та закопали її. За історією, могила Девлет-Герая має знаходитися в північному мавзолеї. Втім, раніше ми цієї могили не бачили. Ми припускаємо, що це саме могила Девлет-Герая. Проте археологи призупинили роботи та нікому нічого не повідомляють. Шукрі-бей, який до окупації працював в Хан-Сараї, тієї ж думки. На жаль, наші історики не залучені до цих робіт, і це дуже погано. Черговий привід для відмивання коштів. Ремонт пошкоджених стихією доріг Ялти обійдеться в половину вартості траси Таврида. Окупаційний віце-прем'єр Криму Євгеній Кабанов порахував, що на відновлення 109 вулиць міста треба щонайменше 4,5 мільярди рублів. Але відремонтувати пообіцяв не лише 120 кілометрів шляхів, а й тротуари, загородження та опори вуличного освітлення. Таким чином, відновлення 1 кілометра ялтинських вулиць коштуватиме 375 мільйонів рублів. Нагадаю, що вартість такого ж відтинку траси Таврида склала близько 620 мільйонів рублів. Холери не виявили, але купатися все ще заборонено. В пробах води з Чорного моря в акваторії Ялти збудників хвороби немає, повідомляє окупаційна очільниця Кримського Розпоживнагляду Наталія Пеньковська. А окупаційний голова Криму Сергій Аксьонов гарантував, що в морі немає жодних паличок та зарази. Але на нашвидкоруч розчищених пляжах збираються курортники та попри заборону хлюпочуться в морі. Туди після нещодавньої повені змило будівельне сміття, бруд, меблі та інший мотлох. А на думку колишнього виконувача обов'язків міністра екології України Єгора Фірсова, у воду краще не заходити кілька місяців. В ефірі нашого каналу він заявив, що моніторити забрудненість води треба постійно, але на сайтах окупаційної влади лише загальні повідомлення, мовляв, все під контролем. Как бы действовало адекватно европейское, современное, скажем, государство? Оно бы, во-первых, открыто показало, что есть вот такая вот ситуация. Во-вторых, каждые 3 часа нужно делать лабораторные замеры, мониторинг, очень важный в море, отслеживание, мониторинг течения, куда пойдет мусор, а абсорбирующие боны, чистка воды, это тоже никто не отменял в современном мире. Вот так бы должна действовать власть и показывать нам результаты лабораторных исследований. Но я могу сказать точно, общаясь с экологами, как бы с нашим Министерством экологии, что, к сожалению, в некоторых частях Черного моря купаться нельзя будет заходить в воду, наверное, недели и месяцы точно. Зі 120-х мінометів окупанти обстріляли українські позиції під Світлодарськом та Водяним, що на Приазов'ї. А неподалік Лебединського били 82-м калібром. Також в районі Авдіївки, Золотого 4 та Красногорівки відкривали вогонь з гранатометів різних систем та великокаліберних кулеметів. Вкотре російські безпілотники «Орлан» різних модифікацій намагалися перетнути лінію фронту, але їх вчасно знерухомили українськими засобами радіоелектронної боротьби. Зночі зафіксовано ще 3 ворожі обстріли. Зокрема, поблизу Новоселівки ворог відкрив вогонь з мінометів 82-го калібру. Неподалік Майорська противник застосував проти українських військ ручні протитанкові гранатомети і великокаліберні кулемети. Біля Південного російські найманці обстріляли позиції об'єднаних сил із мінометів 120-го калібру. Бойових втрат внаслідок ворожого вогню немає. На обстріли противника українські захисники відкривали вогонь у відповідь. На суходолі, в морі та на небі. На півдні України військові Збройних сил тренувалися знищувати морський десант ворога. Перший етап тренувань наших підрозділів почався з десантування крилатих піхотинців на Херсонщині, неподалік межі з окупованим Кримом. Гелікоптерами підрозділ десантно-штурмових військ було швидко доставлено на загрозливий напрямок та зайнято панівну висоту. Згодом задіяли важку артилерію. За словами командувача об'єднаними силами Сергія Наєва, артилеристи здійснили багатокілометровий марш, підготувалися та дали відсіч загарбнику. З Чорного та Азовського морів працювали екіпажі катерної групи. Під прикриттям гелікоптерів армійської авіації вони подолали заміновану водну ділянку, щоб відбити напад ворожих артилерійських катерів.
Кількість активних пацієнтів з ковідом скорочується майже 2 місяці поспіль. Минулої доби на материковій частині України виявлено трохи більше 800 нових пацієнтів. Одужали майже втричі більше, а ще 70 українців померли внаслідок хвороби. Також розпочався 4-й етап вакцинації, повідомляють в Міністерстві охорони здоров'я. Щеплення отримують люди старші 60 років та молодші за 60, які мають супутні захворювання. В МОЗі також нагадують, що вакцинуватися на вільній частині України можуть і наші співгромадяни з окупованого Криму. Записатися можна через мобільний застосунок «Дія». Для цього на Херсонщині діють 6 пунктів вакцинації, зокрема в херсонських міських лікарнях імені Лучанського, Троп'яних та Карабелиша, а також амбулаторіях Генічеська, Чонгара і Каланчака. Щеплення безкоштовне, з собою треба мати лише паспорт та ідентифікаційний код. А в окупованому Криму захворюваність виросла за тиждень на 40%. Минулої доби окупаційна влада нарахувала 291 новий випадок ковіду. Ще 9 людей померли внаслідок хвороби. Вдвічі зросла і кількість важкохворих та ушпиталень. Найскладніше в курортній Ялті, Алушті та Судаку. Зростає кількість госпіталізацій також у Сімферополі, Джанкойському, Бахчисарайському та Совєтському районах. Національні прапори, музичні платівки та світлини з Криму на згадку. Це і не тільки на експозиції «Крим. Літній сезон. Те, що у нас не забрати», яку відкрили в Києві. Тут представлені артефакти від людей з усієї України, що нагадують їм про український Крим. Співак Святослав Вакарчук поділився картиною, подарунком від нескорених моряків фрегату «Гетьман Сагайдачний», які відмовилися присягати окупантам. Акторка Рима Зюбіна надала сукню з хусточок, що їй подарували діти з табору «Артек». А співачка Джамала принесла на виставку старовинний музичний інструмент, знайдений у підвалі її будинку в Криму. І це один із унікальніших експонатів. Це інструмент, який надала нам Джамала. Він називається мандоліна. Вона знайшла його, коли переїхала з батьками в Крим. Він датується 1948 роком. І оскільки для нас важливо, як і для кримських татар, кримчан, що речі в домі, вони знаходяться на видному місці, але до них потрібно ставитися з повагою. Колишній політв'язень Олег Сенцов надав сценарій стрічки «Носоріг». Блокнот в нього забрали окупанти в 2014 році, але згодом рукопис повернули. В центрі експозиції кримсько-татарський прапор від заступниці міністра закордонних справ Еміне Джепар. Коли до мене звернулися організатори з проханням дати щось особливе, що символізує для мене Крим, іншого варіанту в мене не було, як тільки віддати цей прапор. І дійсно до 2014 року моя сім'я щороку виносила 18 травня і пішою ходою, іноді на авто ми їхали в Сімферополь і разом з тисячами інших кримських татар, піднімаючи цей прапор, ми молилися за тих, кого ми втратили під час депортації. І після того, як окупація настала, цей прапор також побачив більшість мітингів, які були в Криму. І протягом лютого, і протягом березня мітинги опору. І це символічна річ, яка мене сьогодні об'єднує з тим півостровом. Символом Криму для адвоката Лілі Гемеджі є квіти лаванди. На виставці її світлина з дітьми, котрі тримають букетики лаванди, а внизу у вазі сам букет запашних квітів, гілочки яких адвокати, за словами Гемеджі, намагаються передати своїм підзахисним у тюрмах, щоб нагадати їм про Крим. Моє личне наблюдення, что внимание ко всем процессам, которые происходят в Крыму, оно помогает справиться с этими процессами. Человек проигрывает тогда, когда опускает руки. Крымчане руки не опускают, и с вашей поддержкой сил становится больше. І сьогодні проєкт, який ми вам спільно презентуємо, він унікальний, тому що він не просто про речі і про історію. Він не просто про енергетику, він про сенси. Ми хочемо показати, що Крим і тема Криму, вона має звучати не на річницях, не тільки на річницях, і не тільки під час якихось державних відзначень. Маленький музей кримського простору працюватиме в крамниці «Всі свої» ще місяць. У кімнаті є лавка, на яку можна присісти і уважно вивчити всі ці дивовижні та унікальні експонати.